Мене звати Артем, я режисер фільму «Надія». Знімаємо фільм в Латвії, я приїхав сюди з дружиною. Вона якраз була вагітна, ми приїхали на початку повномасштабної агресії Росії проти України. Фільм знімаємо в Латвії, але про події в Україні. До цього знімали фільм «Життя, яке мене обрало». Там я був просто оператором. І ось виникла ідея зняти не документальний фільм, а саме художній. Чому? Тому що документальних фільмів дуже багато зараз знімають про події, але саме художніх фільмів дуже мало. І ось у нас з Юлією, з продюсером нашим, виникла ідея зняти таку важку історію однієї жінки, яка втратила всю свою родину, батьків, коханого свого. І залишилася одна вагітна в умовах війни. І ось ми знімаємо фільм про те, як вона проходить через всі етапи свого важкого життя в умовах таких важких. І якось так. Сам я в минулому військовий, тому ця тема для мене дуже така близька. Чому? Тому що я отримав поранення, служив близько 4 років, був звільнений за станом здоров'я з армії, оскільки не маю, скажімо так, за станом здоров'я можливості продовжувати військову службу. Ось зараз знімаємо фільми, працюємо в Латвії. Скажіть, будь ласка, кілька слів про сюжет, як він виник, звідки взявся? Як взагалі виникла ідея? У мене є знайома. Це фільм на реальній історії побудований. Це моя знайома. Вона, правда, не дуже хоче афішувати, що це саме її історія, оскільки це дуже важка історія. Ось, але вона згодна на те, щоб екранізували цю історію, цю ідею. Ось, вона мені одного вечора просто зателефонувала, каже, я втратила все. Я не знаю, що мені робити далі. І поспілкувавшись з нею, зрозумів, що якщо її не підтримати, не допомогти, то вона може щось погане навіть зробити з собою. Оскільки вона була вагітна, то це в 2 рази більше переживання, оскільки це не за одне життя, а одразу за 2 життя переживаєш. Ось, тому я її заспокоював, спілкувався з нею. І зараз все в неї добре, все йде як потрібно. І ось з нею поспілкувавшись, я зрозумів, що треба зняти і показати людям, що навіть якщо втрачено все, що може бути, це не кінець. Треба жити далі, треба знайти те, що, для чого ціль свого життя. Ось моя знайома, вона знайшла в собі ціль. Це її дитина. І робити все для того, щоб її дитина жила не в руїнах, не в військовий час, а ось щоб її дитина жила в світлій країні з світлими думками. Дякую вам, успіхів у вашій роботі. Дякую.